Ще один привіт з далекого минулого у Єгипті. Чергова унікальна знахідка. Поблизу міста Луксор цього тижня розкопали таємну схованку, а усередині десятки запечатаних саркофагів, яким понад 3000 років. Незважаючи на такий поважний вік, дерев'яні домовини в ідеальному стані, яскраво розфарбовані гравюри зроблені ніби вчора, дивуються археологи. Швидше за все, у некрополі були поховані високопоставлені чиновники фараона або жерці. І от Міністерство старожитностей Єгипту, Оксано, назвало цю знахідку однією з найбільших за останні роки. А Скотланд-Ярд, Сергію, близький до відкриття однієї з найгучніших крадіжок за останні роки. І навіть без допомоги Холмса і Ватсона, що за справа така? В буквальному сенсі мокра. Бо коли викрадали цей скарб, затопило пів палацу. Мова про справжній золотий унітаз, який місяць тому викрали в Англії. Я пам'ятаю, його викрали в родовому палаці легендарного британського прем'єра Черчилля. Ми ж про це розповідали. Так, але цього тижня британські копи затримали трьох ймовірних крадіїв. Двох чоловіків і жінку. На унітазі? Ні, унітаз поки не знайшли. І не знайдуть, Оксана. 103 кілограми чистого золота. Як брук, це понад 4 мільйони доларів. Його вже давно розпиляли. Чому одразу розпиляли? Можливо, який шейх купив його собі в свій приватний літак? Оксана, ну давай не будемо фантазувати. Хто зараз ставить золоті унітази в літаки? Путін, наприклад. От в його приватному президентському літаку отак виглядає санвузол, майже золотий. Ну він же цар. Я тобі скажу, в президентських літаках все майже по-царському. Наприклад, один з бортів Трампа перевозить його кортеж. На цих автомобілях пересувається і сам президент Америки, і його охорона. А от як виглядає легендарний борт номер один в Україні? Усередині побував наш Олександр Мельников, якому командир літака розповів сенсаційні подробиці про перельоти перших осіб країни. А також, чий літак крутіший, ми порівняли начиння президентських бортів Трампа, Путіна та Макрона. Дивіться далі. На чому літають президенти? Де з ним взагалі постійно їздили два кухарі? Ексклюзивні зізнання пілота борту номер один. Президенти там, пасажир номер один. Золотий унітаз та своя тренажерна зала, що приховано в лайнері Путіна. Це називається літаючий Кремль. Ми побували в літаку, на якому літає французький президент. Бонжур. Та як виглядає борт президента США Дональда Трампа? Чи може він витримати ядерний удар? Спецмайданчик аеропорту Бориспіль. Допуск лише за перепустками. Тут стоїть головний літак країни. Ось він, борт номер один. Цей залізний птах був основним авіатранспортом одразу для трьох президентів України. До нього і досі мають доступ лише одиниці. Але нам зробили виняток та дозволили потрапити всередину цього легендарного президентського Іл-62. Він один з небагатьох, хто мав доступ на борт номер один. Ви пілот борту номер один? Возили від Щербинського і чотирьох президентів. Двох Леонідів і двох Вікторів. Іван Жуль нас веде до свого колишнього місця роботи – кабіни пілотів. Каже, від його вправності залежало життя та безпека перших осіб. Президенти – то пасажир номер один. У його роботі, як і в житті, стрімкі злети можуть перетворитися на круте піке. Каже, небо не завжди прихильне навіть до президентів. Один раз було при виліті із Америки. Була висока турбулентність. До 100 метрів вверх і до 100 метрів вниз. Звертались до Бога. Тоді все обійшлося. Нині ж колишній командир екіпажу чи не вперше привідкриє секрети президентського борту. Це ліжко президента. Такої прям розкоші я не бачу. Президенти – звичайні люди. Жуль показує те, що зазвичай лишається поза об'єктивами камер. Це душова. Після далекого перельоту це тут знаходиться туалет. Шкіряне крісло перетворюється в туалет. Але найголовніше місце на літаку – тут. Це президентський кабінет, де вирішувалися справи державні. Він фактично командний пункт у небі. Янукович останній тут. Да. Ну що, а можна спробувати? Можна, сідайте на місце президента, посидите місце на місці президента. Та простим рухом робочий стіл перетворюється в президентську їдальню. У польоті гастрономічних надмірностей не було, хоча без делікатесів не обходилось. А ікра була?
на борту? Ну, червона ікра була. Полюбляли навіть сало. А хто їв сало? Леонід Макарович любив сало. Був випадок, дружина Віктора Андрійовича пригощала екіпаж медом. Цей президентський літак більше в небо не піднімається. Та життя в нього не завершується. Літак незабаром відкриють для відвідувачів вже як музейний експонат. Президентський лайнер радянського зразку замінив сучасний аеробус. Першим з президентів на ньому полетів Віктор Янукович. Тарас Чорновіл свого часу був керівником виборчого штабу Януковича. Каже, президент-втікач мав слабкість до коштовних речей та делікатесів. Продукти для нього постачали спеціальні довірені люди. Янукович дуже боявся отруєння. Перші періоди з ним взагалі постійно їздили два кухарі. Вони в Києві самостійно тут готували все, і він не їв нічого, крім того, що вони подавали йому. Єдине пиття – це бутильована, запакована, не розкривана вода «Евіан». Та Янукович не завжди літав державними бортами. Під особисті поїздки замовляв розкішні приватні літаки. Такі рейси ретельно приховувались, знало про них лише оточення. Коли це дійсно була приватна поїздка, де треба було, щоб менше знали, хто куди полетів, дійсно дуже часто зафрахтовувалися чи домовлялися про фалькони. Це функціональна певна розкіш. Ну, він і зроблений для розкоші, це дорога річ. Там шикарне харчування, там дуже зручні, реально дуже зручні крісла, там дуже зручна туалетна кімната з душем, з усім. На таких суперджетах літають і президенти Франції. У розпорядженні Еммануеля Макрона одразу два розкішні фалькони. Але на відміну від Януковича, про перельоти свого президента французи знають майже все. У нього є великий аеробус А-330, яким він літає на довгі відстані, та фалькони для коротших. Такі літаки для країни, яка входить в десятку найпотужніших економік світу – це норма. У Франції борт номер один – необхідність, не розкіш. І за цим суспільство ретельно слідкує. За все можуть спитати. В тому числі, за що саме платять десятки мільйонів євро з державної скарбниці. Ми отримали унікальну можливість і зараз покажемо літак, як у президента Франції. Червоне дерево, натуральна шкіра в інтер'єрі, мультимедійна система та розкішна спальня. На цьому борту є все необхідне і навіть трохи більше. Ось подивіться, тут міні-кухня, можна готувати страви, ну, наприклад, для президента. Такий суперджет можна обладнати душовою кімнатою та робочим кабінетом. Усе для високих гостей. А як щодо президента Франції? Його літак схожий на цей? Так, у його літаку є всі зручності, але це не значить, що ним літає лише один президент. Ним можуть користуватися і французькі урядовці. Але найбільшою розкішю відрізняються борти президента Росії. Володимир Путін літає на такому Іл-96. Президентський літак в Росії – режимний об'єкт, потрапити на який можуть одиниці. Навіть на авіаційних системах його позначають спеціальним маркуванням. До Росії використовується інша абревіатура. Технічна – це ПУ, пункт управління. Більш в загальному – літаючий Кремль. Цей двоповерховий лайнер зсередини нагадує розкішний палац. Робочий кабінет – 10 квадратних метрів. Салон інкрустований золотом та шкірою. Є тренажерна зала, спальня з королівським ліжком та вбиральня із золотим унітазом. Як тільки Путін добрався до влади, он сразу стал себя окружать предметами роскоши. Эстетика самолета Путина – это его личная, персональная, диктаторская эстетика, которую он определяет, и никто на него не может повлиять серьезно. Леонид Мартынюк – российский оппозиционер. Каже, на літаку Путина заходы безпеки беспрецедентні. Когда Путин хочет куда-то лететь, то готовится несколько самолетов. Опять же, для того, чтобы террористы не знали, какой самолет надо сбивать. Эти самолеты взлетают одновременно, летят в разные стороны. У повітрі літак Путіна завжди супроводжують винищувачі. На іншому окремо доставляють броньоване авто у будь-яку точку світу. З Путіним на борту завжди ядерна валізка.
Усе, що потрапляє на борт, проходить ретельну перевірку спецслужб під особливим контролем продукти харчування. За них особисто відповідає шеф-кухар Кремля. Ну, нас допросили, ми пішли готувати під контролем трьох чоловік. Це в халаті стоїть. Це Віктор Беляєв, колишній шеф-кухар Путіна. Він знає все про смаки ВВП. Спочатку йшла, допустим, холодна закуска, потім йшла м'ясна закуска, потім йшло гаряче і рибне, і м'ясна, або на вибір, да? Десерт. Владимир Владимирович дуже любить мороженое. Свій статус супердержави підкреслює в небі не тільки Росія. Літак президента США Дональда Трампа – найзахищеніша повітряна фортеця у світі. 1 мільярд доларів – стільки американці заплатили за борт номер один. Левова частка цих грошей пішла на надсучасну систему захисту. Треба розуміти, що всі міри безпеки, захищеності цього борта зв'язані з найхудшим сценарієм. Це сценарій ядерної атаки. Один з літаків Трампа і називають, відповідно, борт судного дня. Борт один, він має можливість залишатися в повітрі неограничений період часу, тому що може дозаправлятися в повітрі на будь-якій висоті. В президентському літаку найвищий рівень комфорту. Простий робочий кабінет, спальня, є навіть операційна. Інтер'єр швидше нагадує п'ятизірковий готель, але без особливої розкоші. Президентський Боїнг Трампа прирівнюється до військової бази, тільки в повітрі. Він має доставити президента в будь-яку точку за будь-якої погоди. І це найголовніше, що відрізняє борт номер один від звичайного літака. Олександр Мельников, «Факти тижня».